Привіт, друзі! Думаю, не секрет, що чимало геніальних ідей виникло за чашечкою кави і скільки жартів пережартували за цим напоєм. Кавілюємо і фіглюємо сьогодні ми із моїми гостями, а це Рома Ломеніс та Альона Шаріпова. Автори багатьох проєктів, адміністратори багатотисячної групи у Facebook «Кавілюємо і фіглюємо». Власне, ну і про цей паблік сьогодні будемо спілкуватися. Що ж, доброго дня! Кавілюємо, фіглюємо, так? Доброго дня, кавілюємо, так. Будемо фіглювати. Будемо обов'язково. Розкажіть, будь ласка, взагалі про передумови створення цього пабліка, ну і, власне, які вже є успіхи. Кавілюємо і фіглюємо – це наш паблік у Фейсбуці, який створився для тих людей, які люблять гарний, файний кавель, як у нас кажуть, і хороший гумор. І створився зовсім випадково. Одного разу, 3 листопада, тут виступала гурт «Челомада» в цьому закладі, де ми зараз знаходимося. І виникла така ідея зробити стендап-шоу «Лемфіглюємо», так як це є арт-кафе. Ми поспілкувалися з Ромою, випили чашечку кавеля гарного і зрозуміли, що треба робити щось масштабніше. І зробили такий паблік «Кавелюємо і фіглюємо». Так виникла назва, ну, звісно, і саме це стало причиною. Потім Рома поїхав, його не було довгий час, він навчався, стажувався в Лондоні, повищував кваліфікацію свою, да. Але дуже тужив за нашою бесідою. Да, там я зрозумів, що реально цього, ну, коли не вистачає нашої мови, то реально ти відчуваєш, що ти вже не вдома. От, а коли десь бачив, де в супермаркеті там зустрічав, наші хлопці починали говорити, я ж відчував себе, о, дома, дома, щось домашнє. І я старалася так само наповнювати цей паблік такою нашою бесідою. І люди самі почали також долучатися до цього. Дуже стало мені приємно, що цю ідею підтримали наші закарпатські, не тільки закарпатські люди. Ну і вже Франківськ, Львів, і дуже багато зараз хто навіть вивчає через нашу групу нашу бесіду, що нас дуже тішить. Так. Я знаю, створилися ви не так давно. Розкажіть, коли саме, ну і, власне, яка вже кількість підписників у вашій групі «Кавілюємо та фіглюємо» у Фейсбуці? Наша група створилася 26 грудня. Ми ще досить молоді, можна так сказати. Нам тільки буде зараз 5 місяців, але на даний час у нас є вже 61 тисяча підписників. Практично 61 тисяча з 500. Так, так. Ну, ми вже не встигаємо. Навіть кожен день додається дуже багато учасників. Біля 500 чоловік щодня. Це нас дуже радує, але ще нас більше радує, що там є дуже багато талановитих і творчих людей. Це ми тільки завдяки цій групі зрозуміли, наскільки Закарпаття багато на таланти, тому створили ще одну групу на базі цієї, на базі «Кавілюємо і фіглюємо» «Закарпаття має талант». Там виключно пишуть авторські вірші, там не тільки фігльовані вірші, але і ліричні, так, різного формату. І ми собі подумали, що пора би вже, щоб про наших закарпатських талановитих людей дізналися не тільки тут, не тільки в Фейсбуці, а допустимо якусь збірку зробити найкращих. Так, у нас зараз є, ми працюємо над цим проєктом, щоб випустити в подальшому збірку талановитих нашої челяді. На якому етапі, можливо, ви зараз і скільки вже є от таких хороших матеріалів, аби долучити до цієї збірки? Матеріалів є насправді дуже багато. Нам навіть пише такі хороші письменники, які вже випускали свою збірку. Це, наприклад, Леся Адамова. У неї вже є своя власна збірка. Вона також є нашою підписницею у групі і пише дуже гарні вірші. Навіть гімн вже написала для групи. Ну, це у нас конкурс такий був. Є ще Михайло Чухран пише. У нас дуже нас радує. Ми були також на його презентації. Попік, Василь Попік. Попік. Да. Ну, багато таких. Зараз вже всіх і не перечислимо. Дуже багато талановитих. Вже є з ким працювати, можна робити цю збірку. Ну, ми дуже хочемо це об'єднати, і щоб було «Кавілюємо і фіглюємо», вже і збірка «Закарпаття має талант». А що стосується кількості, там дуже багато. Матеріалу вже дуже багато. Реально, то це вже треба сідати, відбирати. Це вже робота. Угу. За яким принципом будете відбирати? Ну, по лайкам тільки, щоб чесно було. Угу. Тільки так.
Чи ж я зрозуміла, що підписників у вас немало? Чи відбуваються якісь зустрічі з ними? Я в якому форматі і на які теми спілкуєтесь? У нас була зустріч одна, на жаль, тільки одна поки що, але плануємо робити це часто і в різних містах, Мукачево, Ужгород, ну, там, де побільше народу нашого. Тут відбувалась перша зустріч, вона була в форматі знайомства. І трохи там кожен показав, що вміє. Такі веселі, як стендап-шоу, да, скажімо так? Так, у нас була тут сцена імпровізована, і люди могли так само зачитувати свої твори фігльовані. Ми знайомилися в основному, що ми хочемо вийти із віртуального Фейсбук, об'єднати так, вже такі робити зустрічі наживо. Так, наживо. Вже знайомитися так. Так, в майбутньому плануємо, щоб були і танці, і дискотеки, ну, щоб люди відпочивали. Угу. Вчора мали також, якщо про зустрічі, вчора мали таку дуже гарну можливість бути на концерті нашої талановитої бути учасниками. Талановитої співачки Мирослави Копенець. Взагалі були в захваті від цього. З позитивними враженнями залишилися. Знаю, що ви на цьому не зупиняєтеся, маєте на меті створити ще один проект. «Учимо Закарпатську в'єдно». Розкажіть, що ж це таке і взагалі який план? Ідея в нас це виникла вже досить давно, оскільки часто до нас приїжджають наші, як ми кажемо, цімбори з Франківська, зі Львова, і не розуміють деякі наші фіглі. Ми стикнулися з таким, ми дуже хочемо, щоб нашу бесіду розуміли і могли вже з нами жартувати. Для цього ми хотіли зробити це у формі, ми робимо це у формі мультика. Ось таке буде повчальна, розважальна програма. Ми так сподіваємося, ну для тих, щоб в Україні більше знали нас, які ми є закарпатські, закарпатчики, щирі, добрі, веселі, а не думали, коли ми кажемо слово «никати», ховати від них. Ми, щоб це ми никаємо, ми дивимося. Бо були часто такі випадки, ну це курйозні випадки, насправді, у багатьох ставалися, і на основі цих реальних подій ми хочемо, нам вже учасники пишуть, навіть так, які з ними. Так, таку, як невеличке опитування, що у кого які випадки були в житті. Mm-hmm. І відразу почали із життя кучу писати. Наприклад, до речі, ну, такі самі, що можу вспомнити зараз, це парадички. Тут нема парадичок, там далі парадички, а у нас помідори. От такий випадок, так, це на Львівщині був. Так, або коли приходять до нас туристи, а наші кажуть, ну ми йдемо, поникаємо телевізор. А вони, бідні, думають, що від них хочуть заховати телевізор. Щось таке, так. Так, ми хочемо це їх навчити, і вони вже тоді будуть разом з нами фіглювати. А квилювати будуть 100% на Закарпатті, так. З жартів зробити такий, як повчальний матеріал. Можливо, є у вас конкретні такі випадки, коли гості з інших міст нашої країни приїздили і насторожено так слухали нашу мову, сприймали цю бесіду і, можливо, десь лякались? Звичайно, звичайно. Є у мене друзі, які приїжджали до мене з іншого міста. І тут буквально на базарі був такий випадок. Я дуже сміявся, довго сміявся, до сих пор це пам'ятаю. Кричить бабця одна: «Пане, пане, никайте, які файні, ну не пам'ятаю що». Він каже: «Бабушка, я вам не господин, я вас нічого не прятав». Це дійсно був такий випадок, який ну дуже смішно був. Ну як потім ви про це спілкувалися? Звісно, вони сміялися з цього дуже самі і казали, що так, хотілося б навчитися і зрозуміти, що чому так, ну вивчити бесіду, скажімо. А, ну ще був дуже цікавий випадок, це ти мені так само розповідав, навіть віршик «Лемізвон». Це на Мукачевщині, я знаю, говорять «Лем», і теж поїхали наші туди помити машину. Підходить до них хлопчик і каже: «Вам лемізвон?» «Машину лемізвон?» кричить йому. А наші туристи, які там з Києва приїхали, вони кажуть: «Ми не розуміємо по-французьки». Ні, то я переб'ю, трохи то не так було. Заходить хлопець із такими величезними очима, каже: «Ну я все розумію, у Закарпатті угорці, словаки, румуни, німці, но французи звідки?» Ми на нього дивимося: «Які французи?» Він каже: «Ну я сижу в машині, хлопець міє машиною, підходить до мене і каже: «Лемізбон?»
Отакі, це реальні два випадки, то що я сам особисто знаю 100%. Що ж, я думаю, що коли є така увага до вашої спільноти, то підписникам хотілося брати у якихось цікавих інтерактивних речах участь. І чи проводите ви якісь розіграші, конкурси? Як на це реагують підписники? Кожного місяця практично ми проводимо конкурс серед своїх учасників на найкращу фіглю, на найкращий віршик. Ну, у нас зараз було навіть гімн, то що ми запустили. І учасники наші мають можливість отримати ось такі фірмові фінчички. Це в нас як заохочувальний, ну, щоб людям було приємно. Вони потім фотографуються з ними, нам так само приємно, бо це вже ну, кавилюють і фіглюють, і кажуть, що піднімає їм настрій. Поки що такі у нас конкурси і такі призи, але з часом думаємо, що зробимо ще більше щось для наших підписників. Плануємо зараз вже в нас є підтримка, оскільки ну це все було зроблено. Ініціатива наша. Це наша ініціатива. Не мали ще таких підтримки. Фінансової не було. Зараз бачу, що вже потрібно. І слава Богу, з'являються люди, які бажають допомагати. Ну їм теж цікаво. Що ж, розмова з нашими гостями видалася сьогодні неабияк цікавою та корисною. І спілкувалися ми із Ромулом Мені, Сталіною Шаріповою, авторами багатьох проєктів, адміністраторами багатотисячної групи у Фейсбук. Що ж, я ж вас закликаю залишатися із нашим телеканалом і надалі. І, звісно ж, беріть своїх друзів і мерщій кавілювати та фіглювати разом з ними.